Від появи великої кількості вовків потерпає молодняк оленя, косулі та зайця. Мисливці стверджують, що побутує думка про користь вовків як санітарів лісу. Нібито хижаки полюють виключно на хворих та ослаблених тварин. Однак за останні десятиріччя не зафіксовано жодного випадку загибелі оленів та косуль від інфекційних хвороб. На території Перечинського району періодично заходять дві стаї великі. І в цьому році фіксувалися виводки тут у районі Турі-Ремети сімеро, Анталовець, от там був виводок 6-7 вовків, і вони фактично тероризують, я би сказав так, Ужгородський, Перечинський район. Наскільки я знаю, два тижні тому в районі Анталовець було два вовка відстріляно, і це якраз із того виводка. Але п'ять вовків лишилося, і вони зараз далі продовжують. Мисливці зазначають, вовки на Закарпатті були завжди, але не в такій кількості. І з'являлися періодично. Їхню появу зазвичай викликає велика кількість фауни у лісах. До того ж, для більшості єгерів полювання на вовка – у новинку. Віктор Павлович – мисливець із багаторічним стажем. Каже, цьогоріч уперше появу хижаків неподалік села Анталовці зафіксували у серпні. Всі інші повтікали, один з них був серйозно ранений. Той третій, але через тиждень ми знайшли останки оленя молодого, котрого не встигли піймати. Крім того, декілька кабанів вони встигли у лісі знищити. І остатки оленя ми, коли знайшли, підтвердилося, що їх дійсно грая була досить велика і вони наносили серйозний урон для наших угідь. Однак наступного дня на полюванні на копитних удалося оточити вовків. Двох застрелили відразу. Один з них був серйозно ранений. Облогу на тих чотирьох особин, що залишилися у зграю, єгері планують найближчими вихідними. Щодо другої зграї, то відстрілювати хижаків із неї не можна. Заходить вона з території Польщі. У минулому році в Ужанський національний парк телефонували із польського парку на тій стороні кордону і сказали, що зайшло 8 вовків із ошейниками. Вони фактично прослідковують, моніторять переміщення цих вовків і дуже просили, щоб їх випадково не підстрелили. Але можна тільки уявити, що ті 8 вовків, якої шкоди вони нароблять звірам. Коли закінчується їжа у лісі, вовки приходять у населені пункти. Зафіксовані неодноразові випадки нападу хижаків на людські господарства, у результаті яких гинули домашні тварини – собаки, коти, вівці та лошата. Для людини, зазначають експерти, вовк небезпечний у разі його захворювання на сказ. Тоді він може покусати. Однак, зазвичай, людину хижак відчуває за кілька кілометрів, а тому уникає зустрічі.